Минулого року Олена разом зі своєю сім'єю приїхала на відпочинок на Хустщину, а саме відвідала Вільшанське водосховище. Жінка була в захваті від краси, яку побачила довкола, та підійшовши ближче до води, не повірила своїм очам. Ідея виникла випадково, ми просто мандрували з чоловіком в цих краях і заїхали на Вільшанське водосховище. Побачили, яке воно гарне, але й побачили, скільки багато тут сміття. І буквально через 3 тижні у мене мав бути день народження, і ми тоді вирішили його відсвяткувати у форматі екопікніка. І запросили просто своїх друзів. Я написала пост у Фейсбук, що найкращий подарунок на мій день народження – це твоя присутність. На перший пікнік приїхало близько 20 охочих. За рік часу Олена разом з однодумцями провела тут уже не один екопікнік. Днями відбувся ювілейний – 10-й. Він став наймасовішим, зібрав більше 250 небайдужих. Прибирати приїхали жителі з усієї області і не тільки. Львів. З Мукачу. Я не шкодую. Не знаю, чи буде з того сенсу, а по-інакшому не можу. Побачимо. Чого тільки у воді не знаходили волонтери? Там дуже багато матеріалу. В хіт-параді, сміття, пластик, пиво номер один, потім йде горілка. У воді утворилися цілі острови з пластикових скляних пляшок. Волонтери не просто прибирають мотлох, а одразу сортують. Та, скло сюди. Це те, що не переробляють пластик. Групи волонтерів розкинулися на кілометри. Хтось прибирає біля водосховища, хтось у лісі. Жителі села Мерешор теж прийшли на толоку. Прибирають сміття з річки Тереблі. Лісничий Іван ці мішки назбирав буквально за кілька хвилин. Тече. Около 30 кілометрів по Тереблі річці. Ну, зараз озеро повне, не наповнилося. А остальне все від, на тій стороні все. На цій стороні так само було. Тому постер вбираємо на то. Чим вода на воді мало піде велике, то все, люди кидають у річку. Зазвичай тут, на водосховищі, волонтерам дається зібрати і по кілька тонн мотлуху. Його пресують і везуть на сміттєпереробні станції. Вантажівки не встигають вивозити мотлух. Попрацювали, пора й на вечерю. А у меню сьогодні грибна юшка, гречка з м'ясом та чай. Ну і куди ж без пісні. Чиста вода, то моя земля, вітер у горах, що лине заля. Краю мій рідний, доля моя, тут народилась пісня моя. Звідки стільки непотребу, волонтери тільки здогадуються. Сміття стікає сюди течією з сусідніх сіл. Для цього і прибирають, і проводять роз'яснювальну роботу в селах. Їх ідея – повністю позбавити від складів непотребу береги водосховища. Для цього, переконані, потрібна комплексна робота, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Приберіть Карпати, як у себе біля хати!